Роль заплав, починаємо! Сьогодні відпрацьовували злагодження всіх підрозділів, які знаходяться на обороні в даному квадраті. Імітація взривів, імітація артилерійських обстрілів. Побачили, як у нас злагоджено працює колектив. Є свої нюанси, ми їх доопрацюємо. Звичайно, була група підтримки, заходили наша піхота, прикривала артилерію на тому березі, відпрацювали понтонну переправу, заїхали самохідною артилерійською установкою 2С1, відпрацювали переправу, вигрузилися, з берега нанесли, так сказати, артилерійський обстріл ворога. У нас всі мають бойовий опит і на даний момент ми просто покращуємо свої знання. Я гадаю, що нас білоруси почули.